Скільки саме врятованих тварин з Херсонщини знайшли собі новий дім у Дніпрі, порахувати складно. Але точно можна сказати, що це не одна сотня хвостатих. Пощастило і двом кошенятам із затопленої Білозерки. Сестричкам знайшли велику пухнасту родину. Як на появу сусідок відреагували інші чотирилапі мешканці дому та з ким встигли поворогувати сестрички? Відповіді в сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Усі тваринки потребують дім та сім'ю. Прямо зараз ми приїхали у гості до чотирилапих, яким з цим пощастило. Та не з пустими руками. Нашу команду зустріли дві красуні – Зіта і Гіта. Їхню рідну Білозерку на Херсонщині затопило. Кошенят встигли врятувати волонтери. Новий дім довго не шукали. Дніпрянка Олена прийняла дівчаток у свою велику хвостату сім'ю. Мій сусід, він засновник благодійного фонду, він свою команду вирушив туди на допомогу. Вони ж поїхали забирати, а вони сестри в одному дому, і хазяйка дуже переймалася, вона плакала за ними. Ну і питає, вам одного чи двох? Я куди, ну куди, якщо вони вже сестри, вони ж поряд все життя, ну своє, пусть там невеличке, їм там по два чи по три місяці. Кажу, вези обох. Втрата дому, переїзд та нова сім'я стали для кошенят справжнім випробуванням. Добу і майже другу вони просиділи в переносці і ну, виходили тільки поїсти. Потім я думаю, що це ну, не хорошо. Я прибрала переноску і вони тут на диванчику за подушками спочатку, там може тепліше чи затишніше було, може тому що ну, темновато, знаєте, як в нірці в якій сховались. А потім вже на третю добу почали виходити. Цій сім'ї 8 березня святкують гуртом, бо самі лише дівчата. Господарка, три кішки та собака. Усі чотирилапі прийняли малечу спокійно. Бійок за територію не було. На нових сусідок пухнасті мешканки квартири майже не звертають уваги, окрім напівкровної такси Джой. Та день і ніч стрибає навколо Зіти і Гіти, намагаючись подружитись. Однак своєю гіперактивністю викликає у кошенят лише страх, роздратування та сміливе, хоча й тихеньке, шипіння. Коли вони бачились, коли вони її бачили, і вона їх, це було таке стукновіння. Вони ставали дибки, вони орали, дико орали. От вона від цього ще більш гавкала з таким от напором, і вони намагались кудись втекти. А потім поступово-поступово вони вже перестали тікати або сидять, шиплять просто. От, а потім вже дозволяли їй підходити. Вже зараз вже ну, набагато краще реагують. Більш всього це собаці хочеться з ними, тому що вона ще молода і 2 роки. От і ці ж молоді, от погасать, подуріть, оце хочеться. Але вони її не беруть до себе. Вони отак от двох, тому що сестрички. Свої імена пухнастики отримали не просто так. Кіношні персонажки Зіта і Гіта мали протилежні одна одній характери. Перша скромна і сором'язлива, а друга самовпевнена і бойова. Врятовані кошеняти такі ж. Оця спокійна, що у вас, це вона, Зіта. Ота, що бандючка мала, тому що вона перша дала собаці по морді. Не можна. Дала собаці по морді і така от настирлива. Та може заховатися, десь я заходжу, коли з роботи приходжу, я її шукаю. Вона десь там за тут. А ця вперед. Подарунком від нашої команди сестрички не зацікавились. Понюхали і побігли далі гратись. Однак дехто з хвостатих все ж оцінив кульку з котячою м'ятою. І це триколірна Мася. Вона кайфувала, забувши про все на світі. Відкритий бажає усім тваринкам знайти свій дім. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».